У даному відео ми поговоримо про створення кресленників. По-перше, для того, щоб створити кресленик, нам потрібно натиснути у меню «Файл» кнопку створення «New Design», а «New Drawing», пробачте, ви бачите, два варіанти створення. Можливо, зробити його з дизайна, тобто з тривимірної моделі, та можливо його зробити з анімації. Для того, щоб зробити з першого чи з другого варіанту, нам потрібно, щоб було збережено документ з дизайном або документ з анімацією. Наприклад, у нас є в даний час ось цей документ, і ми створимо From Design. Коли ви натискаєте створення з існуючої моделі, відкриється вікно, яке містить налаштування кресленника. Налаштування кресленника містить ось такі пункти. По-перше, це пункт «Зміст». У якості зміста ми можемо обрати три варіанти, тобто повне складення нашої моделі. Пункт другий – це ті часті, які відображені, тобто індикатор видимості активен. Та ми маємо виділити декілька елементів у нашої моделі. Таким чином, виділення – це третій пункт. На базі виділених елементів створюється кресленник. Далі тип створення кресленника – це новий кресленник. Шаблон, за яким створюється, ми маємо змогу обрати з декількох шаблонів, що існують, або підгрузити інший шаблон. В якості стандартів ми маємо використовувати ISO або ASME. Ми за умовченням використовуємо стандарт саме ISO. У якості одиниць виміру за умовченням встановлені міліметри. Є можливість перемикнутися на дюйми. Також останнім елементом при створенні кресленника ми маємо можливість обрати формат паперу. Це формати від А0 до А4 формату. Отже, після того, як ви оберете ці налаштування та натиснете кнопку ОК, буде за цими налаштуваннями генеруватися новий документ, що буде містити рамки, штампи та інші елементи. Також ми маємо змогу під час створення обрати основний вигляд нашого об'єкту. Отже, це налаштування вигляду. Налаштування вигляду. Ми маємо змогу обрати наступні елементи. Це збільшено вікно налаштування базового вигляду. В якості базового вигляду ми маємо змогу ось у перемикачі Orientation обрати ось за цим переліком іменовані вигляди, вигляди, що користувач створив, вигляди з видового кубу, тобто згори, знизу, зліва, справа та таке інше, та ізометричні проєкційні вигляди. Також можливо іншим пунктом обрати візуальні стилі, тобто відображення елементів з гранями тільки зовнішніми, відображення з зовнішніми та внутрішніми гранями, яке буде пунктирним додано. Від solid, твердотілий вид без скритих ліній, та твердотілий вигляд із скритими лініями. Після цього ми маємо змогу налаштувати масштаб нашого об'єкту, який буде в цьому вигляді надано. Також нижче ви бачите видимість граней. Tangent Edge, Interference Edge, Straight Edge, тобто демонстрація відповідних елементів. Після цих налаштувань необхідно натиснути кнопку «Застосувати» і ви побачите, як буде
на холст встановлен наш елемент. Тобто ми при створенні обираємо відповідний вигляд, обираємо масштаб. Можливо, масштаб обрати із переліку. Обираємо відповідні вигляди, типи та натискаємо для встановлення. Також при необхідності надання додаткових виглядів ми маємо змогу обирати різноманітні види, як і проєкційний, так і розрізи та інші елементи на цієї вкладинці. Далі ми розглянемо конкретний приклад із нашого попереднього завдання.